Ефект згорілої на автобази кораблі Чорноморського флоту РФ передислоковуються із Севастополя аж до Новоросійська. Окупанти намагаються розсередити угруповання суден, усе, щоб убезпечити флот. Після атаки на нафтобазу у Севастополі довіри до місцевої ППО росіян все менше. Детальніше про ситуацію на півдні, а також обстановку в окупованому Криму, поговоримо з Наталією Гуменюк, начальницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітаном першого рангу. Пані Наталія, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Пані Наталія, ну давайте почнемо з оперативної інформації. Як минула ця ніч? Розкажіть, будь ласка, про ситуацію на півдні. Ніч минула досить складно, тому що ворог посилює обстріли, ворог намагається тиснути на мирне населення, і за ніч зафіксовано близько 40 обстрілів в нашій зоні відповідальності, в тому числі обстріляні населені пункти і по Херсону, і по найближчим до берега населених пунктах. Знову ворог атакував, продовжував атаки по Херсонському району, в тому числі за минулу добу з використанням КАБів. Намагається тиснути і з Кінбурнської коси, де обстріляна Куцурську громаду, є двоє поранених цивільних людей, били знов-таки по прибережній зоні житловим будинкам. Так само атаковано житлові будинки і в Херсоні безпосередньо, в інших населених пунктах ворог розбиває приватні обійстя мирних громадян. А як ви вважаєте, ось це посилення, загострення, воно пов'язане з тим, що з'явилася інформація про те, що наші оборонці намагаються зачистити 30-кілометрову зону на території лівого берега Дніпра? Це більше пов'язано з тим, що ворог не має певних перемог, немає ніяких переконливих просувань на сході України, немає вздовж лінії фронту ніяких успіхів на південному напрямку. Вони не стільки б'ють у відповідь, як то кажуть, скільки отримують задачу максимально переключити увагу українського населення на біду, яка безпосередньо приходить в кожен дім. А наскільки от окупанти зараз готові до оборони тимчасово окупованих територій? Вони готуються, вони постійно займаються облаштуванням оборонних рубежів, постійно підвищують інженерне облаштування цих напрямків, розуміють, що їм знадобиться не один такий рубіж, тому посилюють і другу, і третю смугу оборони. Намагаються маневрувати, намагаються вишукувати місця, з яких знову і знову зможуть обстрілювати все ж таки мирну територію, де окуповано. І ніяк інакше, як терором, це назвати не можна, тому що дійсно під атаку потрапляють житлові будинки, соціальна інфраструктура, критична інфраструктура. Вони всіми засобами намагаються погіршити життя людей на іншому березі. А чи намагаються росіяни форсувати Дніпро? Я думаю, що в них просто на це вже не вистачить навіть тих надувних плавзасобів, які з собою прихопили з правого берега, коли евакуйовувались. Просуватися водою вони не наважуються, оскільки, по-перше, сили оборони тримають під вогневим контролем річку. По-друге, в них просто немає плавзасобів, навіть те, що повідтискали у місцевих і намагаються використовувати поміж островами, буквально одиничні випадки такі зустрічаються протягом вже останніх 2 тижнів, і кожного разу наше влучання позбавляє їх і навіть цього такого деформованого флоту. Пані Наталя, а що відбувається у Чорному морі? От яка на зараз кількість ракетоносіїв? В Чорному морі продовжується шторм, і ця погода дійсно на нашому боці, вона не сприяє виконанню бойових завдань противником, тому корабельне угруповання наразі хоч і тримається в кількості 10 одиниць, і вони розсереджені, як ви правильно замітили, максимально маневрують для того, щоб не бути ураженими, не перебувати в одному конкретному місці або районі. Ракетоносій залишився один підводний на станом після ночі. Другий підводний ракетоносій заведений в пункт базування, і це означає, що 4 ракети типу «Калібр» все ж таки на поготові. Нагадаю, що це високоточна зброя, тому ракетна загроза все одно залишається, хоча вже не така критична і висока.
А підрив нафтобази біля Севастополя, наскільки це взагалі вагома втрата для росіян? Ну, це суттєва втрата логістики, те, про що ми говоримо, що перед тим, як починати якісь активні дії нашим військам, необхідно виснажити ворога, позбавити його логістики, позбавити його стабільного забезпечення на всіх напрямках, від особового складу, унеможливити підтягування резервів, до ось таких запасів пальномастильних, ремонтних, запасів боєприпасів. І ми продовжуємо цю роботу, і протягом минулої доби знову є влучання в спостережні пункти, є влучання в місця розташування ворожої техніки, живої сили. І це, і безумовно, підриває не тільки саму логістику і присутність ворога, а і морально-психологічний дух. Я чув таку інформацію, що, власне, з цієї бази заправлялися російські військові кораблі. Наскільки зараз їм це ускладнить логістику і чи поменшає через це кількість кораблів у морі? Навряд чи кількість кораблів у морі критично зменшиться найближчим часом, тому що так, вони дійсно живились з тієї бази, але це не єдине місце збереження на пальномастильних матеріалів. І є у них все ж таки можливість заходити, в тому числі і в Новоросійське, поповнювати запаси. Тому, скоріш за все, вони будуть продовжувати демонструвати свою присутність в Чорному морі. І не виключено вихід і додаткових ракетоносіїв на чергування, тому пильнуємо ситуацію і оперативно про це повідомляємо. Але дійсно така кількість запасів суттєво вплине на боєздатність в сенсі постійного перебування на чергуванні в морі. Тому ж, отже, ми розуміємо, що через певний час вони будуть вишукувати можливість поповнити ці запаси. Ну, а ми знаємо, що сезон бавовни ніхто не закривав ще в Криму. Ну, от, до речі, вчора окупанти повідомили, що в Криму була знову атака безпілотників, і от що начебто там ППО все збило. Як можете це прокоментувати? Що там відбулося? Хочу зауважити, що в умовах гібридної війни треба критично ставитись до будь-якої інформації і дочекатися офіційного повідомлення. З нашого боку такого повідомлення не було. Генеральний штаб. Пані Наталя, на жаль, зник зв'язок з пані Наталією. Будемо намагатися відновити і продовжити розмову, а далі про іншу інформацію.